Вітаю. В ефірі «Звіти наживо». Спеціальний проєкт. Щомісяця у цій студії звітують чиновники та керівники різних рівнів і напрямків роботи. Сьогодні звітуватиме про зроблене цього року, а також про плани. Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Я вас вітаю. Вітаю. Крім мене, запитання наші гості ставитимуть журналісти та експерти. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю, Тетяна. Олена Горячева, власний кореспондент телеканалу ICTV. Вітаю, Олена. Та Катерина Лисюк, журналістка «UA Миколаїв». Вітаю, Катю. Нас можна дивитися в ефірі цифрового мовлення, на наших сторінках у Facebook та на YouTube, а також на нашому сайті МК «Суспільне медіа». Перш ніж надати слово для звіту нашій гості, ми нагадаємо тим, хто не в курсі, хто, можливо, не бачив її звіт минулого року, і всім іншим також повідомимо, стисло основні події з її життя, в першу чергу професійного, у невеличкій візитівці. Будь ласка. Ірина Шамрай у 1994 році закінчила Одеський медичний інститут імені Прогова за фахом педіатрія. У 1996-му – Київський медичний інститут удосконалення лікарів, спеціальність – дитяча неврологія. У 2013-му закінчила аспірантуру державного закладу «Запорізька медична академія післядипломної освіти МОЗ України» за спеціальністю «Педіатрія». 2013 року здобула науковий ступінь «Кандидат медичних наук». Досвід роботи. 1996-2003 роки працювала на різних посадах в Березанській центральній районній лікарні. 2003-2006 – завідуюча інфекційно-приймально-діагностичним відділенням міської дитячої лікарні номер 2 міста Миколаєва. З березня 2006 року по лютий 2015 року працювала на різних посадах в управлінні охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. В цей же період продовжувала обіймати посади завідуючої інфекційно-приймально-діагностичним відділенням міської дитячої лікарні номер 2 міста Миколаєва. З лютого 2015 по травень 2017 обіймала посаду заступника головного лікаря з медичної частини в міській лікарні номер 4 міста Миколаєва. З травня 2017 року – начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. І зараз, Ірино, у вас буде 5 хвилин безпосередньо для звіту. Це єдиний монолог у цій програмі, коли ви самі вирішуєте, про що варто сказати. Решту часу ми витратимо на запитання і відповіді. Отже, 5 хвилин, щоб розповісти, що зроблено, не зроблено, які найближчі плани. І я прошу таймер на екран. 2018 рік у нас був роком реформування первинної ланки, і сьогодні ми можемо вже підвести підсумки, як спрацювала первинка в такому режимі, в режимі вже після реформи. Якщо ми очікували, очікувана сума, яка повинна була збільшитись на первинку 47 мільйонів, то по факту, згідно заключених декларацій з нашими пацієнтами, ми отримали плюс 57 мільйонів гривень на наші заклади первинної медико-санітарної допомоги, що дало змогу і підвищити заробітну плату і середньому, і лікарняному медичному персоналу, покращити умови перебування пацієнтів. Запрацював з 1 квітня електронний рецепт пацієнта, і на сьогодні скористалося ним більше 176 тисяч наших пацієнтів, які отримали рецепт в електронному вигляді. Сума, яка освоєна тільки по місту Миколаєву на програму «Доступні ліки», вона складає близько 17 мільйонів гривень. Це говорить про те, що сьогодні наші пацієнти абсолютно сучасні, вони користуються тими надбаннями, які є. І 19-й рік, рік вторинки, ми завершуємо сьогодні. Я хочу подякувати в першу чергу депутатському корпусу за те розуміння, яке було протягом року. Різні були ситуації у нас, але рік ознаменований як рік завершення реформи вторинної ланки. Сьогодні всі наші заклади автономізовані. Ще 6.06 було прийнято рішення, це на черговій сесії міської ради. Дана можливість нашим закладам спокійно отримати ліцензію на медичну практику, ліцензію на наркотичні засоби. Ми комп'ютеризовані, більше 8 мільйонів 300 тисяч гривень витрачено на придбання автоматизованих робочих місць. Сьогодні це 327 робочих місць придбано, і де завершується навчання медичного персоналу.
із 1 квітня 2020 року ми вже готові заключити договір з Національною службою здоров'я України. Всі заклади міста зареєстровані в електронній системі eHealth. Крім того, протягом цього року, відкликнувшись на всі наші потреби, тому що все, що можна було в медицині зробити без коштів, уже зроблено. В цьому році закладам охорони здоров'я міста Миколаєва було виділено 89 мільйонів на покращення матеріально-технічної бази, оснащення сучасним обладнанням, більше 20 мільйонів гривень освоєно на реанімаційні відділення. І якщо 2,5 роки тому на 12 ліжок реанімації лікарні швидкої медичної допомоги було всього 7 апаратів штучної вентиляції легень, то сьогодні на 12 ліжок реанімації їх 17. Причому закуплені надсучасні наркозні станції, які сьогодні працюють і надають медичну допомогу нашим пацієнтам в невідкладних станах. Була така дуже амбітна мрія, яка, я сьогодні можу сказати, втілилася в життя. В понеділок нам був доставлений ангіограф. Він був, кошти виділені депутатами на останній сесії при перерозподілі коштів. І сьогодні місто Миколаїв має надсучасне обладнання. Міністерством охорони здоров'я дається від 6 до 9 місяців на введення цього обладнання в експлуатацію. Сьогодні підготовлено 3 спеціаліста, які вже будуть на ньому працювати. Тому далі тільки ремонт приміщення, встановка обладнання, і він запрацює на повну потужність, тому що потреба в цьому виді надання медичної допомоги, вона дійсно є сьогодні, і вона дуже величезна, тому що перше місце все-таки серед захворювань, серед смертності нашого населення займають це серцево-судинні захворювання, яких у нас досить багато на сьогодні. Ну, ще хочеться що сказати, що ми досить активно приймали участь в засіданні госпітальної ради. Нами проведено 3 засідання, куди входять 32 наших члени госпітальної ради. Були прийняті досить такі виважені рішення. Наші заклади вторинної медичної допомоги в процесі реформи, ні один заклад не постраждав. Сьогодні ми всі готові, ми заключаємо договір, а далі, звичайно, за пацієнтами, які заклад пацієнти оберуть, той заклад отримує найбільше коштів від Національної служби здоров'я України. І це абсолютно правильно, тому що сьогодні на перше місце виходить, по-перше, це пацієнтський сервіс, уміння спілкуватися з пацієнтами. Якщо ми будемо такими грубими, недолужими, некомунікаційними, то, звичайно, люди до нас не підуть. І друге – це якість надання медичної допомоги. Хочу сьогодні сказати, в усі заклади завезені і пересувні рентгени, і пересувні УЗД-апарати, і навіть в другий пологовий будинок ми купили апарат УЗД надсучасний для діагностики вроджених вад у плода. Тому сьогодні ми практично готові. Всі плани, які перед собою ми ставили, навіть мрії, я їх так називаю, вони виконані в цьому році. Дякую, вклалися рівно. Цей рік був оголошений 2019 роком здоров'я в Миколаєві. Так. Ви перелічили доволі багато, в принципі, досягнень. Це стало результатом саме оголошення роком здоров'я. Так. Цей рік якось відрізняється від попередніх. Ми можемо, до речі, проілюструвати те, що зроблено, часткова інфографіка, яка була розміщена на вашому сайті, на сайті вашого управління, а інфографіка від Національної служби здоров'я України. Як відрізняється цей рік від попередніх? Він кардинально відрізняється, тому що такої уваги пильної, стільки рішень, як було прийнято нашими депутатами, стільки розуміння сторони нашого мера, такого не було ніколи, і це свідчить про те, які кошти були виділені і використані. Ми майже ми 100% використали всі кошти, всі 89, там 503 тисячі, які були виділені на охорону здоров'я. І навіть ті кошти, які там були зекономлені, вони знову ж таки, це була моя умова, поставлена головним лікарям, і протягом року вона контролювалася, що ми можемо тільки зекономлені кошти направляти на те, що вкрай необхідно. Це на придбання обладнання для реанімаційних відділень і на комп'ютеризацію закладів. Ми навіть можемо побачити, що 7 мільйонів було виділено, а фактично освоєно 8 мільйонів 300, тому що на комп'ютеризацію закладів. Да. Нами була вибрана медична інформаційна система. Ми 12 вересня презентували єдиний електронний медичний простір до Дня міста, де було показано, як пацієнт може абсолютно
абсолютно спокійно, знаходячись вдома, викликати до себе лікаря. Лікар приймає рішення, іде на виклик до пацієнта, знімається там кардіограма, яка зразу передається на другий рівень кардіологу. Сьогодні всі можливості для цього є. І далі в цьому напрямку ми будемо працювати. Сьогодні практично немає черг в наших амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, де запроваджена електронна черга. Всі побоювання скептиків про те, що бабушки і дідушки не зможуть користуватися електронним рецептом, вони сьогодні абсолютно марні, тому що навіть не ми контролюємо, як використовуються ці кошти. Контролює напряму Міністерство охорони здоров'я. І всі рецепти електронні, вони йдуть через Міністерство охорони здоров'я, через єдину електронну базу даних. І 17 мільйонів гривень, які використані пацієнтам нашого міста, це пішли на ті безкоштовні рецепти або на рецепти з невеликою реімбурсацією, які вони отримали, які ліки, які дійсно були вжиті пацієнтами. І сьогодні це також дуже велике досягнення. Перш ніж перейдемо до запитань, все ж таки пропоную переглянути відеосюжет про подію, яка ще не відбулася, але до якої ви готуєтесь. І до кінця цього року, як анонсовано, має бути відкрито новий травмпункт у лікарні швидкої медичної допомоги. Маємо відеосюжет від наших колег зі служби новин, будь ласка. Перша кімната, де опиняється пацієнт після звернення. Тобто звертається він саме сюди. Тут сидить лікар, медсестра, хворий розповідає, що з ним сталося, або швидка завозить його на каталці. Олександр Дем'янов говорить, у старому травмпункті всі пацієнти були в одному маленькому приміщенні та направлялися до однієї операційної. Відповідно, змішувалися потоки контамінованих ран, інфікованих та чистих ран. Виникаючі ускладнення могли привести до збільшення строку інвалідізації хворого, строку його непрацездатності. У новому травмпункті пацієнтів розділятимуть за типами поранень по різних поверхах. Будівлю у три поверхи звели з фундаменту. У ній вже є тепло, власну котельню вже випробовували. Те обладнання та автоматика, яку тут видно, вона забезпечує той комфорт, який повинен бути і для пацієнтів, і для якісної роботи медперсоналу. Розмістили травмпункт на місці старої будівлі, в якій розташовувалося кафе та автоклавна. Олександр Дем'янов говорить, за першим проєктом, вартість якого була 8 мільйонів гривень, вигляд нової будівлі усередині відрізнявся від нового проєкту. Що помінялося? Що змінилось? З побілки та фарби, акрилові панелі з медичним напиленням, легко миюче, механічно стійке, вандалостійке. Наливні полімерні підлоги на другому та третьому поверхах, розсувні сенсорні двері в операційній, вентиляція, яка перетворилась на клімат-контроль на три поверхи. Все це призвело до того, що травмпункт перетворився на сучасний лікувальний заклад – будівлю. Вартість будівлі нового травмпункту – 19 мільйонів гривень. Ви побачите першу медичну будівлю, збудовану з нуля капітальним будівництвом за останні 20 років в Миколаївській області. В експлуатацію будівлю ведуть на початку 2020 року. Звіти наживо в ефірі. Коли? Можете вже сказати точну дату, коли відкриється? Сьогодні підписуються останні документи до введення об'єкту в експлуатацію. Завтра на 11 годину ранку призначено відкриття травматологічного пункту. 28-го в суботу. Завтра. Ми всіх запрошуємо, наших і потенційних пацієнтів, і просто наших мешканців міста Миколаєва, тому що це дійсно дуже значима така подія для нашого міста. Це соціально значимий об'єкт. І слава Богу, що такі погоди, які були, вони дали можливість нам завершити цей об'єкт без ожеледиці. І сьогодні дійсно приміщення, яке буде приймати 120-130 пацієнтів на добу, воно вже готове. І вчора ми там були, ми його інспектували, завтра ми його відкриваємо. Колеги, запитання? Олена. Якщо можна, ви у звіті сказали, що всі 100% медичних закладів Миколаєва готові до реформи, да? Вже проведена реформа. Що сталося з пологовим будинком номер 1? Яка там ситуація і чому вона не виправляється досі? Ситуація виправлена. Позавчора отримана ліцензія на медичну практику, відкритий пологовий будинок. І з вчорашнього ранку, з 8-ї години, він приймає пацієнток. Дякую за добру інформацію. І ще одне питання. Я знаю багато ситуацій, коли
паліативні хворі. Я не знаю, яка система там виписки рецептів на наркотики, але ж коли якимось за яких умов там лікаря або немає, або він у відпустці, або поїхав на конференцію, і хворий залишається без ліків, які так необхідні йому, без наркотиків. Що відбувається? Чому така процедура і чи можна її змінити? Ну, на сьогодні процедура виписки безкоштовних рецептів. Лікар, який заключив декларацію з пацієнтом, виписує йому безкоштовні рецепти, в тому числі для паліативної допомоги. Якщо виникає якась ситуація, що лікаря на місці немає, завжди є черговий лікар, можна звернутися до адміністрації закладу і вирішити це питання. Рецепти все рівно виписуються. Ну, я наскільки знаю, скільки звернень у нас конкретно не було звернень про по онкохворим, які б на сьогодні не мали можливості отримувати знеболювальні препарати. І ця категорія пацієнтів забезпечується в нас в першу чергу. Звичайно, коштів на безкоштовні рецепти нам не вистачає. Як ви бачите, досить, я наводила приклад, що 17 мільйонів використано на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму, цукровий діабет другого типу, а все-таки всього лише 6 мільйонів нам виділено на цей рік на інші категорії. Це фінансування йде не за рахунок державного бюджету, за рахунок місцевого бюджету. Скільки в нас було коштів, яка можливість була, більше 6 мільйонів виділено були. І наскільки я знаю, що були такі звернення, ми їх завжди вирішували в плановому порядку. Але масових звернень таких пацієнтів про те, що не виписуються ліки паліативної допомоги, у нас немає. Мова йде не о масових випадках, а в кожному конкретному випадку звертаються до або завідуючого амбулаторії, або головного лікаря центру первинної медико-санітарної допомоги. І всі ці питання вирішуються зразу. Якщо вихідний день? І в вихідний день виписуються, але виписуються завжди таким пацієнтам, як хронічно хворим, можна виписувати на 3 місяці. Тому такі пацієнти не приходять кожен день за медикаментами. Вони звертаються по мірі необхідності, якщо дозу треба підвищити. І таким пацієнтам на досить тривалий час виписується. Не припадає це субота чи неділя. Там нема такого чіткого терміну, що кожні 7 днів ви повинні з'явитися на виписку цих рецептів. Завжди можна родичам, якщо це вони опікуються даним пацієнтам, розрахувати і прийти не в суботу, а в п'ятницю, в четвер, в середу. Якщо це конкретний випадок, готові просто його розглянути і вирішити це питання в робочому порядку. Але сьогодні, я думаю, що та фора, яка була дана нашим центрам первинної медико-санітарної допомоги, поки тривала реформа вторинки, вона закінчиться, тому що далі йде етап абсолютно новий. Це перевірка якості надання медичної допомоги. І будуть дуже жорсткі прийматися міри до наших адміністрацій, які не зуміють правильно організувати надання і в тому числі такої медичної допомоги пацієнтам, вплоть до того, що з ними будуть розтригати договори Національна служба здоров'я України. Тому що сьогодні пацієнт, він став основною тою одиницею, на яку направлені всі заходи, які відбуваються в медицині. Сьогодні не можна ігнорувати людину, в якої є проблеми, що стосуються медицини, і ігнорувати її так, щоб вона не могла їх вирішити. За цим дуже буде чітко слідкувати Національна служба здоров'я України. У нас створено 5 філіалів. Наш філіал знаходиться дуже близько від нас, це в Одесі. І цей філіал курує тільки 3 області – Херсонську, Одеську і Миколаївську. І ще там Крим, поки що, ну, звичайно, що в такій ситуації курація Крима дещо така затруднена. Всі інші філіали, 4, у них набагато більше областей, які вони курують. Тому я думаю, що Південний регіон буде дуже чітко відслідковуватися тепер якість надання медичної допомоги. І якщо адміністрація закладу з якогось приводу не зможе налагодити цю допомогу, то, звичайно, будуть прийняті дуже жорсткі до цього міри, до цього адміністратора і керівника. Будь ласка, Тетяна. Дякую. Розкажіть, будь ласка, про наскільки укомплектований штат лікарів. Тому що минулого року була інформація про те, що тільки на 21% заповнено лікарський склад. Кадри. Я не знаю, звідки у вас така інформація 21%. Такого не було ніколи і ніде.
21%. Може, не вистачає 21%? Може, не вистачає 21%, це так. Але протягом останніх 2,5 років управлінням охорони здоров'я ведеться дуже чітка позиція, і вона дуже така серйозна. У нас, наприклад, всі 2,5 роки максимальна кількість лікарів-інтернів залучається до роботи. В цьому році стало з 1 серпня 2019 року до роботи 17 лікарів первинки. Я хочу сказати, що кадрова ситуація за цей час дещо поліпшилася. Якщо в мене тут є цифри, якщо ви дасте мені тут 2 хвилинки, я вам їх просто навіть і зачитаю, що якщо у нас забезпеченість лікарями первинної ланки на 1.01.17 року була 67%, то на 4.12.19 року, це свіжі дані, 78,9%. Якщо забезпеченість середнім медперсоналом була на 1.01.17 року 77,1%, то на 4.12 – 84,3%. Це останні дані, яка в нас централізована програма «Кадри збирає». І сьогодні, от на сьогодні, в наших закладах міста Миколаєва проходять інтернатуру 128 лікарів-інтернів. Якщо у нас працює всього по закладах міста Миколаєва 1097 лікарів, то практично кожен десятий лікар, навіть дев'ятий у нас сьогодні в нашій галузі – це лікар-інтерн. До речі, наприклад, лікарня швидкої медичної допомоги має сьогодні 30 лікарів-інтернів. Ну, ми розуміємо, що це досить довготривалий процес підготовки. Лікар навчається 6 років. Якщо це анестезіологія, то 3 роки інтернатура, хірургія – 3 роки інтернатура. І це та перспектива, яка буде в майбутньому. Ми дуже надіємося на те, що наша молодь залишиться в наших закладах. Ми для цього все робимо. В цьому році дано було 5 квартир для молодих спеціалістів, 2 квартири сімейним лікарям 7-го центру Корабельного району, 1 квартира в Матвіївці, педіатру, якого так довго там не було, всі його чекали, там молода дівчинина, яка одразу набрала свою кількість пацієнтів, працює, нею задоволені її і батьки дітей, які обслуговуються в цього молодого лікаря. І 2 лікаря, спеціаліста 2-го рівня, це лікар-нейрохірург і лікар-травматолог 5-ї міської лікарні, вони також отримали житло. Зараз у нас іде процес оформлення документів на службове житло, житло в широкій балці. Я думаю, що ми його також найближчим часом введемо, і ще 2 сім'ї отримають квартири. Ще, вибачаю, уточнення. Чи сподіваєтесь ви і чи допоможе вирішенню кадрових питань, якщо в Миколаєві почнуть готувати лікарів з вищою освітою? Питання досить дискутабельне. Я скажу чому. Тому що підготувати лікаря – це не просто ми з вами так вирішили і готуємо лікаря. Для цього повинна бути досить серйозна база. База не може бути створена за рік, за два. Це повинні пройти роки, повинен бути кадровий потенціал досить потужний, професура. Це повинні працювати, ну, на мою думку, я закінчила Одеський медичний інститут, я інтернатуру закінчила при Київському інституті, захищала свою дисертацію в Запорізькому. Це ті монстри підготовки кадрів, фахівців, які на сьогоднішній день мають свою досить серйозну школу. Тому подивимось. Ну, навіть якщо зараз почати, то все одно через 7 років це ще не буде. Ні, не буде. Років 10. Випуск, років 10-12 необхідно для того, щоб були підготовлені лікарі. Так. Але ми над цим досить серйозно працюємо. Ми розуміємо, що це питання не завтрашнього дня, це питання вчорашнього дня. І сьогодні ми досить серйозно, якщо в минулому році у нас було там 122, по-моєму, лікарі-інтерна, то в цьому вже 128. Тобто ми досить серйозно відносимося, і всі наші головні лікарі-керівники, вони розуміють, що сьогодні ми повинні готувати собі зміну, тому що завтра нас привезуть в лікувальний заклад, а надати допомогу буде просто нікому. Продовжуючи тему укомплектації штату, цього року для посади головного лікаря не є обов'язковим фахова спеціалізація лікарська справа. Це може бути менеджер, управлінець. Яка ваша думка перспективами міста Миколаєва і чи є успішні прецеденти? Коли не лікар обіймає посаду? Ну, ви розумієте, можливо, це в майбутньому воно буде абсолютно слушно, але коли йде реформа,
коли зміни оці йдуть, все-таки бажано, і це моя особиста думка, я її абсолютно нікому не нав'язую, щоб керівник закладу, він все-таки розбирався і в питаннях медицини. Тому що сьогодні оцей перехідний період, він нема такого чіткого відокремлення, хто займається господарською діяльністю, хто займається медичною діяльністю. От у нас в цьому році будуть відбуватися на деякі лікувальні заклади конкурси. Звичайно, ми запрошуємо всіх бажаючих. Є постанова Кабінету міністрів, яка вийшла в грудні 2017 року, яка регламентує проведення конкурсу. У нас на рівні нашої мерії, депутатського корпусу, абсолютно відпрацьовано і положення, і внесені зміни до положення управління охорони здоров'я. Моя особиста думка, поки реформа ще так триває і досить такий активний перехідний період, не можна покладатися все-таки на людину, яка не дуже розуміється в питаннях медицини. Але це моя особиста думка, якщо прийдуть такі керівники, і вони будуть піднімати наші заклади, забезпечувати їх обладнанням, а медичний директор, якому все-таки постановою кабінету приписано бути все-таки з медичною освітою, він буде вирішувати всі інші питання. Чому б і ні? В перспективі абсолютно правильно, мабуть. Так, в мене запитання. Я живу в Корабельному районі, відповідно, будуть запитання саме про це. У вересні 2017 року депутатський корпус вирішив прийняти на баланс міста колишню Вітовську районну центральну лікарню. Зараз це Миколаївська міська лікарня номер 5. Так. Тоді, напередодні якраз сесії, Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич сказав у програмі «Діалоги» на телеканалі «Март», сказав про те, що це невигідний об'єкт. І наскільки зараз змінилася, можливо, його думка, чи ваша, як спеціаліста, яка зараз ситуація взагалі в цій лікарні? Вигідно чи невигідно? Коли стосується медицини, не можна підходити так однозначно, сказати, вигідно чи невигідно. Я думаю, я дуже часто буваю в тому колективі, не дивлячись на те, що вони так трошки віддалено розташований заклад. Я особисто його курую, зустрічаюся постійно з колективом. Там проведений в цьому лікувальному закладі конкурс, перший серед усіх лікувальних закладів на зайняття вакантної посади. І хочу вам сказати, що колектив, якого лікаря головного він обрав, з тим лікарем і працює. І сьогодні, дійсно, як ви мені сказали, що ті 9,5 мільйонів, які потрачені в 2019 році і на комп'ютеризацію, і на обладнання, і на приведення у відповідність до вимог Національної служби здоров'я там цього об'єкту, можливо, це і ми ж забрали в наших лікувальних закладах, але обслуговується в цьому закладі, в тому числі мешканці нашого міста. Тому це абсолютно правильно, і те, скільки вложено було і душі, і коштів в цей заклад, я думаю, що район стільки б не виділив. І сьогодні цей заклад наряду з усіма закладами міста комп'ютеризований, підключений до бази даних, автономізований і поповнив свій, там відкритий кабінет мамографії, він працює сьогодні на повну потужність, там відкрита оновлена жіноча консультація, і ми всіх акушер-гінекологів Корабельного району зібрали в одному місці, і я думаю, що для цієї служби це абсолютно правильно, коли спостерігаються спеціалістами. Але паралельно ці жінки спостерігаються і сімейними лікарями, тому що сімейний лікар повинен знати, що у нього хтось народжується, хтось завагітнів, хтось потребує більш там особливої уваги. Тому у них йде таке подвійне спостереження. В цьому році там було відкрите, згідно ДБНів, віконце життя, тому що таке, як ми там віконце життя застали, то, вибачте мене, це була одна із умов, і вони її виконали. На початку 2019 року було відкрите там віконце життя, там мер був неодноразово в цьому закладі, тому що також ми відповідальність свою відчуваємо перед і цим закладом, і перед колективом. І в цьому році до цього віконця життя вже потрапила з 10 покинутих дітей по наших закладах. Одна дитина саме попала в віконця життя і саме в міській лікарні номер 5 була знайдена. Тому сьогодні цей заклад, він не обділений ні увагою, ні контролем з нашого боку. Ми його постійно з ними намагаємося тримати зв'язок, в любу проблему підключаємося, вирішуємо її. І сьогодні, я думаю, що якби ви задали це питання колективу, то колектив однозначно сказав би, що повернутися назад в район вони не хочуть. Я в цьому впевнена.
Все, чудово. І ще одне запитання. Ви казали про те, що наступного року вже будуть контролювати якість надаваних послуг. Останні події якраз в міській лікарні номер 5, так само Корабельний район. 7 грудня привезли маму, швидка привезла маму з дитиною дворічною, і до неї півтори години не виходив педіатр. А взагалі на пункті, де мали взагалі записати, що приїхали, тобто нікого взагалі не було. В приймальному відділенні. В приймальному відділенні взагалі нікого не було. І як написала сама мама у редакцію «Корабель.Інфо», що якась там жіночка за 40 хвилин вийшла і там з якимись чашками і каже, ну почекайте ще і все. І довелося мамі просто брати цю хвору дитину з температурою і вести в інший лікарняний заклад. На що... Якщо я не помиляюсь, заступник головного лікаря сказав, що за законом потрібно було одразу телефонувати, чи їхати в свою амбулаторію, чи телефонувати своєму сімейному лікарю, але ж привезла швидка і привезла в лікарню. Чому не надали послугу? Така ситуація неприйнятна, я одразу вам кажу. І за це ті, хто в ній задіяний, повинні нести відповідальність. Я розумію, зараз там іде в нас по якості декілька випадків. Зараз проводяться клініко-експертні засідання комісії. І сьогодні у нас є засідання, і, по-моєму, призначене на 2 січня. Тому я можу вас просто поінформувати, чим закінчився цей випадок. Але якщо дитина доставлена в невідкладному стані, ще й доставлена швидкою допомогою, і повинна бути надана медична допомога негайно. І я на цьому постійно наголошую нашим головним лікарям. Говорю, навіть постанова Кабінету міністрів поміняла вам назву. Ви тепер уже не головний лікар, а керівник. Ви не головуєте, а керуєте процесом, який відбувається в вашому закладі. Тому не все так просто. Я, наприклад, я вам чесно скажу, я в більшій частині ситуацій, які такі виникають, я на стороні пацієнта. Тому що не дай Бог бути в такому місці, в такому стані і не отримати хоча б відношення нормального, я вже не говорю про якість наданої допомоги. Тому, звичайно, це неправильно. І якщо прокоментували також неправильно, то я думаю, що ми розберемося в цій ситуації. Але такі випадки, на жаль, ще бувають у нас. Коли Національна служба здоров'я почне наказувати грошима, повірте, що таких випадків тоді не буде. Там якраз в цьому ж виданні журналісти брали коментар у заступника головного лікаря. І він сказав, що за законом перераховує всі статті закону, як мала в цій ситуації діяти жінка. Я вам пізніше, після ефіру покажу, як мала в цій ситуації діяти оця мама з хворою дитиною. Але ж, ну вибачте. Коли у мами хвора дитина на руках, які там закони? Повинна діяти, згідно вона викликала закону? Швидку, вона приїхала до лікарні, абсолютно але з вами жодних згодна. Послуг їй так і не надали. Абсолютно з вами згодна. Я на стороні мами, тому що ніхто з нас не знає, яка ситуація її спонукала викликати швидку допомогу і терміново звернутися до лікаря. Вона краще знає свою дитину, і якщо медичні працівники швидкої допомоги її привезли, то, звичайно, повинна була надана їй вся необхідна медична допомога. Вплоть до того, що амбулаторно оглянуті. Але ще йде перехідний період, і я думаю, що якщо й будуть такі випадки в подальшому, а вони не виключені, вони будуть, тому що дуже важко перебудувати менталітет нашого лікаря. Дуже важко. Дуже важко примусити наших там медичних працівників зустрічати посмішкою 3-й годині ночі кожного пацієнта. На жаль. Я говорю, нас треба 40 років водити по пустині для того, щоб ми втратили той менталітет, який був, і щоб у нас став менталітет, коли ми просто станемо людьми. І один до одного просто будемо по-людськи звертатися, комунікувати, розповідати нашим пацієнтам на доступній для них мові, що з ними відбувається. Тому що сьогодні лікар на те він і навчався для того, щоб виставити діагноз, зрозуміти, що відбувається, призначити лікування і пояснити пацієнту на доступній для пацієнта мові, як ми можемо йому допомогти, і страшно це чи не страшно, і наскільки страшно.
Дякую. Дякую. У мене є запитання ще. Ви перелічували нове обладнання, яке цього року, зокрема, надійшло, отримало в лікарні. Згадали, що вже ангіограф у Миколаєві. Нагадайте, будь ласка, для чого саме він призначається, ангіограф, в чому його призначення, і де працюватиме? Значить, доставлений він в міську лікарню номер 1, там, де у нас знаходиться кардіоцентр. Це унікальне обладнання, яке надає невідкладну допомогу людям, які мають серцеву недостатність, інфаркти. В перспективі будуть надаватись допомога при інсультах. У нас неврологи також будуть їхати на курси і працювати на цьому обладнанні. Це обладнання проводить коронарографію, визначає ступінь враження судин, які функціонують в серцевому м'язі, і подальшу тактику одразу лікування. Якщо ступінь враження судин достатньо високих і по них немає достатнього кровотоку, що може загрожувати пацієнтам інфарктом, то тоді проводиться стентування. Держава буде забезпечувати нас стентами. Ми в цьому році, ми не чекали, поки в нас буде ангіограф, ми закупили 77 наборів для коронарографії, тому що сьогодні в нас функціонує ангіограф в обласній лікарні, і всіх пацієнтів, які поступають до нас в кардіоцентр в невідкладному стані, ми даємо супроводжуючий набор для коронарографії безкоштовно, вони їдуть в обласну лікарню і проводять там коронарографію. Сьогодні стенти в обласній лікарні є, я буквально вчора спілкувалася з головним лікарем Петром Івановичем, і буквально от родичу нашому 3 дні тому також був вночі інфаркт, і поставили стент абсолютно безкоштовно. Сама була здивована, чесно вам скажу, тому що людину привезли, обстежили, надали допомогу, помістили в реанімацію, і ніхто абсолютно ні за які кошти в процесі знали, надання медичної не знали. Ми під'їхали трошки пізніше. І ніхто навіть про кошти в процесі надання медичної допомоги ніякої розмови не вів. Тому сьогодні, ви розумієте, наші пацієнти заслуговують на те, щоб в невідкладному стані вони абсолютно всі види якісної медичної допомоги могли отримати в нашому місті. Ну, я особисто буду притримуватися завжди цього такого девізу, що наш пацієнт, який поступив до лікувального закладу, повинен звідти вийти мінімум живим і максимум здоровим. Я чому уточнив про ангіограф? Я хотів спитати, які ще обладнання є, ну, ви вважаєте необхідним, і які перспективи його отримати найближчим часом? Це, мабуть, останнє запитання. Ну, от дивіться, ми в цьому році, дякуючи депутатам, почали з 18-го року, в цьому році продовжили, закупили послугу КТ, обстеження всім пацієнтам, які знаходяться в невідкладному стані. Що 5-та міська лікарня, що 1-ша. У всіх на території працюють приватні апарати КТ-МРТ. Абсолютно в усіх закладах. І одна з умов – це коли пацієнт поступає, нікуди його не веземо, тут же робимо КТ-МРТ. І 3-я міська лікарня, і 5-та, крім 4-ї, в якої свій КТ-МРТ, вони за бюджетні кошти там проводять. І там планово проводиться у нас. А невідкладну послугу ми закупили, ми витратили на це всього 700 тисяч гривень і обстежили 1023 пацієнта за рік. Безкоштовно. Тому я вважаю, утримання, а на утримання апарату МРТ в 4-й міській лікарні в цьому році витрачено 2 мільйони 300 тисяч. Тому ми, вже як підприємці, перебуваючи в реформі, маємо рахувати кошти. Я вважаю, що за 2 мільйони 300 можна налагодити шляхом закупки у приватних підприємців послуги і повністю покрити цю послугу за рахунок, тим більше, що Національна служба здоров'я України, ця послуга входить в перелік тих послуг, які надаються людям в невідкладному стані. Чи якісь апарати конче необхідні? Ну, от саме така наша мрія була, це ангіограф. Знаєте, коли мрія збувається, ти навіть не знаєш, про що далі. Далі амбітні плани – оновлювати наші реанімації. У нас немає апаратів для діагностики вроджених вад розвитку у плода в 1-му і в 3-му пологових будинках. Я думаю, що ми їх також закупимо. Прийнята програма, і я хочу вже про це сказати, зараз буде перерозподіл коштів і так далі. Ми плануємо налагодити в місті Миколаєві постановку штучних суглобів, як колінних, так і кульшових, тому що сьогодні це дуже велика проблема в нашого населення. Ми є одним з тих міст, де такої програми немає, і дякуючи депутатам,
меру за те, що він її підтримав, вона була вже прийнята. Ми в 2020 році почнемо спочатку з аудиту, скільки в нас таких пацієнтів є, скільки необхідно. І я думаю, що вона запрацює, що до кінця року ми вже будемо ставити безкоштовно за рахунок коштів міського бюджету. Ми заклали кошти в програмі, яка була прийнята. Будемо намагатися все-таки, ну, а все інше – це обладнання. Ви розумієте, можна їздити і на Славуті, але якщо ми будемо їздити на Славутах і не мріяти про мерседеси, то ми ніколи на них не пересядемо. Тому сьогодні покращення саме матеріально-технічної бази, нам би в кожний заклад необхідно було придбання і рентген-обладнання, оновити їх цифрові апарати, не плівочні, а цифровий, коли видно на екрані, як, що відбувається з пацієнтом. Сьогодні УЗД-апарат є 3D, тому ми в програму все це внесли. Програма в нас розрахована більше як на 280 мільйонів гривень. Всі свої забаганки ми там врахували, і в подальшому ми будемо тільки розвиватися. Мікрофон. Це а скільки передбачено в проєкті бюджету? У нас бюджет ми маємо тільки на перший квартал 2020 року. Це 1/12 від того, що ми мали. Тому якісь плани на сьогодні, я думаю, що буде перерозподіл бюджету, і ми будемо знову ж таки, достатньо такими аргументованими, для того, щоб наші всі побажання були враховані в бюджеті міста Миколаєва. Зараз у нас 1/12, тільки на перший квартал у нас є кошти. Дякую, Ірино, дякую, колеги. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.